Бородатий зоряний та сумний синій бички. Пан Місяченко. Хмельничанка Олена Панчук розповідає, відтворює казкових звірів художниця Марії Приймаченко в м'яких іграшках та каже, чим її захопили дивозвірі художниці. Кольорова гама. По-друге, зразу якесь поєднання з природою, з космосом. Я не знаю, як це працює, але ти просто відчуваєш цей стан людини, коли вона от приблизно створює ці образи. І воно надихає створювати. Із її слів, зоряного бичка пам'ятає з дитинства. Він був у мультфільмі «Вечірньої казки». Тоді, каже, не знала, що звірі з аніме змальовані з персонажів Марії Приймаченко. Я його назвала «Зоряний бичок». Він перетворюється на зорі. Олена раніше працювала в швейному цеху, шила одяг і каже, конвеєр знищував індивідуальність і не давав можливості творити. Оцей, коли тобі кажуть, от іди, як тобі прошити, відбило бажання взагалі щось робити. Олена розповідає, іграшки почала шити і оздоблювати в період воєнного стану. Створювала ці іграшки, щоб якось заспокоїтись. Це як терапевтично, навіть ці текстури, кольори. Робилось для себе. Знайшло відгук від людей. Тому що мій стан передався, це бажання безпеки, безпечного місця, дитинства, тепла, затишку, коли ти знаєш, що тихо, мирно, ти лягаєш спати, батьки поруч, я не знаю, ти знаєш, що буде все добре. Настільки всі вимотані, що хочеться знайти той ресурс якийсь для себе, щоб далі продовжувати. І от для мене ця іграшка – це про цей якийсь такий друге дихання. Олена розповідає, коли зробила перші свої іграшки, подруга розмістила зображення в інтернеті. Дуже багато хейтерів почали, там, от, крадійка, авторське право де. Тож, каже, почала шукати родичів Марії Приймаченко, щоб отримати дозвіл створювати іграшки за її мотивами. Каже, ті її підтримали. Мені там допомогли там сина спочатку знайти, її син на фронті. Він сказав, що внучка займається правами, і я тоді вже її знайшла, їй написала, і зараз от ми в телеграм-чаті списуємось, вона там, юрист скидує там договір, ми там питання якісь ще врегульовуємо. Хочу зробити пташку миру, біленька там така. Так само, каже Олена, і в випадку з котом сучасної художниці Ніти Кравець. Ніта Кравець дозволила іграшку робити, я просто кругом зазначаю, що це по мотивам її роботи. Для своїх іграшок майстриня обирає м'які та приємні на дотик тканини і хутро, фактурно оздоблює. Наразі нашиває візерунки. Далі, каже, планує іграшки вишивати, тільки часу, розповідає, бракує, бо іграшок замовляють багато і звідусіль. Найбільше, каже, замовляють зоряного бичка. В основному я так помітила, що люди мого віку, тобто це 35-40 років, старші жінки, купляють ніби для дітей, не я розумію, що для себе. Дуже багато людей писали в особисті повідомлення, підтримували, казали, що я роблю гарну роботу, що це дуже важливо для них і це надихає. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.